Молодіжний форум «Молодь за відродження» під патронатом народного депутата України, президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» Віктора Остапчука пройшов у Куп'янську. Форум став унікальним інтелектуальним майданчиком. Учні та студенти Слобожанщини презентували свої проекти, пропозиції та ділилися творчими ідеями. Наш проект називається «Квиток до успіху», создали наші студенти Куп'янського медицинського коледжу. Этим проектом мы хотим привлечь молодежь для того, чтобы развивать волонтерскую деятельность в Украине, в нашем регионе. Ведь в наше время очень много таких ситуаций, в которых люди нуждаются в помощи. Створення умов для творчого розвитку особистості та здорового способу життя. Поліпшення екологічної ситуації в регіоні. Про ці та інші актуальні проблеми говорили, презентуючи проекти, учасники форуму. Усі проекти будуть обов'язково розглянуті, а найцікавіші – втілені у життя, пообіцяв дітям народний депутат України Віктор Остапчук. Головна задача нашої команди всі – це щоб сьогодні діти обов'язково участвували сьогодні в спортивних, творчих по всіх соревнованнях, щоб ви обов'язково чувствовали, що ви нужны, що к вашому мнению обов'язково прислушивается, что все ваши проекты, которые были сегодня представлены, обязательно я сегодня возьму с собой, почитаю. Ну и, как говорится, знаете, меньше надо говорить, больше делать. Вы увидите, что обязательно мы поможем вам эти проекты реализовать. У рамках форуму «Молодь за відродження» були підведені підсумки та нагороджені переможці конкурсу шкільних проєктів «IT-місто». Конкурс проходив за підтримки Віктора Остапчука, Куп'янського міського голови Олега Войтюка та Куп'янської міської ради. Диплом за перше місце отримав 10-класник 6-ї загальноосвітньої школи Лев Яценко. А разом з перемогою – подарунки та сертифікат на першочергове підключення у школі швидкісного інтернету та створення зони Wi-Fi. Це сайт з опросами для наших горожан, для улучшення нашого міста. Ці питання будуть обрабатуватися в база даних і передаватися нашій місцевій владі, щоб вони розглянули і зробили те, що хотіли горожани. Поздоровляли на форумі і лауреатів премії президента громадської спілки «Соціальний рух поваги». Премія була заснована в 2013 році з метою матеріального і морального заохочення школярів за відмінне навчання, наукові та творчі досягнення, активну громадську позицію. Учусь, ну, хорошо. Отличник, занимаюсь спортом активно и принимаю активное участие в школьной жизни. Я принимал участие в 8 городских олимпиадах и занял там 4 первых места и 2 третьих. И принимал участие в 4 областных олимпиадах и занял 2 третьих места по физике и по правоведению. Для меня очень важно, чтобы дети нам поверили. Вот когда мы вот парк сделали, этот магистраль на Купинск, узловой, так, ну, видите, дети сейчас гордятся, что они сегодня к этому причастны. Фіналом заходу став яскравий концерт. За участі володарки гран-прі 3-го міжнародного фестивалю пісочної анімації «Прикосновення» Вікторії Горбунової, танцювального колективу «Breaking the System» та юних дарувань Куп'янщини.